Перемоги у рейтингах інвестиційної привабливості та комфортності, а ще новий дитсадок у Лезневому, дві амбулаторії, магістральна дорога на вулиці Січових Стрільців, обладнання на 24 мільйони гривень для медичних закладів. Такими є результати програми економічного та соціального розвитку міста за 2020. І все це в умовах карантину. Про це йшлося під час інформаційного депутатського дня. Значна кількість відремонтовано прибудинкових територій, велика увага приділялась дитячим спортивним майданчикам, відремонтовано 53 дитячих та 9 спортивних майданчиків. Теплопостачальними підприємствами замінено на попередньо ізольовані труби більше 6 кілометрів таких труб, проведено переоснащення 6 котелень. Продовжувалась робота з термомодернізації дитячих навчальних закладів 21-54, школа 14, ліцей 17, палац дітей та творчості. Торік у Хмельницькому вперше відбулася битва стартапів. Переможці розділили 200 тисяч гривень. На думку депутатки Анастасії Ярової, необхідно, аби конкурсна комісія детальніше досліджувала проєкти. Мене цікавить цей супок. Це наче то, як здорова їжа, так? Коли я дивлюся на цей, умовно, цей ларьочок, так? Де цей супок продають, а поруч ним продають там і хот-доги, шаурму і так далі. Якось взагалі перевіряю дійсно доцільність цих коштів на цей от проект, тому що в мене є взагалі сумніви. Управління економіки потім відслідковувало, яким чином були використані кошти, на що вони пішли. Дійсно, була відкрита придбана обладнання, була зареєстрована торгова марка. Але що стосується питання дієтології і все інше, то це питання санітарно-епідеміологічної служби відповідних органів. З 39 комунальних підприємств Хмельницької громади 23 впродовж минулого року реалізували інвестиційні програми. Через карантин більшість підприємств не мали змоги надавати послуги у повному обсязі. А рівень управління 24 за 2020 оцінили негативно. Серед них – профдезінфекція. Найгірше по управлінню – це УМКА «Центральна». Знову ж таки, це показник на підставі їхньої звітності, планів і виконання планів, які були на 20-й рік. Тому це чисто сухі цифри, без суб'єктивного. Далі, ну, із них електротранс. Теж відома причина, тому що дохід значно впав з карантинними обмеженнями перевезень, і тому не змогли отримати ті заплановані доходи. Де є негативний або низький рівень управління, ми звертаємо увагу і далі комісія буде вносити пропозиції для керівництва щодо керівників таких комунальних підприємств. Майже 246 мільйонів гривень за 5 років. Саме стільки з бюджету міста виділили на реалізацію програми охорони довкілля міста. Серед реалізованих заходів – придбання нової техніки для збору сміття, зариблення та розчищення річки Південний Буг, озеленення. Заходи з охорони атмосферного повітря. Тут майже половина коштів була. Спрямовані на забезпечення зменшення негативного впливу автомобільного транспорту на навколишнє середовище шляхом будівництва заїзних кишень. Дуже доцільний напрямок і дуже вчасно почалися з ним роботи. На цей напрямок використано понад 8 мільйонів. Також на будівництво вуличних мереж, водовідведення, каналізаційних колекторів, каналізаційних насосних станцій, будівництво, реконструкцію, ремонт та поточне обслуговування мереж зливової каналізації було профінансовано 14,5 мільйони. З 2016 року на території міста понад 30 ділянок відведено під парки та сквери. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.